глядачів телеканалу ЮАСУМ. Як і завжди у цій годині ви дивитесь програму «Пряма мова». Ми продовжуємо слідкувати за темою транспортних баталій сумських маршруток. На останній сесії міської ради, яка відбулася 14 червня, депутати вирішили дослідити пасажиропотік. За місяць мають організувати роботу, а за 3 місяці вже скоригувати транспортні схеми. Як це вплине на вартість проїзду і на якість перевезень. Про це та про інше будемо сьогодні говорити під час ефіру. Телефонуйте до нас, бо ми у прямому ефірі, телефон студії 617-107. А гості сьогодні будуть дуже цікавими. І перший, кого я представляю, це Олександр Соколов. Він є громадським діячем. Вітаю вас, пане Олександре. Тож, Зарічний суд скасував рішення виконкому про затвердження тарифу 4 гривні на маршрутах перевізника підприємця Собор. Приостановив. Призупинив. Далі будемо говорити більш детальніше. А це маршрути, давайте для наших телеглядачів так наголошення таке зробимо. Маршрути 4, 5, 11, 12, 22, 25, 26 і 60. Тобто 4 гривні в цих маршрутах, за цими маршрутами пасажири сплачувати можуть і не сплачувати. Правильно, Олександре? Да, ну тут треба спочатку. І аби ми наглядно пропоную зараз подивитися, ви намагалися втілити у життя ось це рішення Зарічного суду. Як це відбувалося, я пропоную подивитися далі у сюжеті, який готували наші журналісти. Будь ласка. Це зупинка житловий масив на вулиці Ковпака біля госпіталя. Зранку маршрут номер 20 тут зупинився, щоб підібрати пасажирів. Через питання вартості проїзду на місце виїхала патрульна поліція. Це водій маршрутки надає пояснення. Під'їхав на остановочку, що жінка платить 3 рубля, я говорю, проїзд 4 рубля. І все. Я відказався везти за 3 рубля. Визвали директора, визвали поліцію. А це той, хто викликав поліцію. Ми спросили у водителя, який проїзд. Він сказав 4 гривні. В свою чергу я продемонстрував йому рішення суду вчорашнім числом про зупинення дії рішення виконавчого комітету про встановлення на його маршруті тарифу 4 гривні. І спросив, на якому основі він буде брати зараз 4 гривні. Він сказав, що це указання його руководства. Я вважаю, що в його діях і в діях його руководства може бути состав уголовного правонарушення, передбачений статтею 382 Уголовного кодексу. Це неісполнення рішення суду. У нас є договір, в договорі прописана вартість проїзду. Ми виконуємо умови договору. Ухвали в договорі нема. Договор чинний, договор діє. Будемо залучатися до процесу, подавати апеляцію. У маршрутках повісили ось такі оголошення. Роз'яснення від транспортного відділу. Його начальник показує нам документ. Це додаткова угода з перевізником, укладена у той же день, коли суд виніс ухвалу. Доповнительно підписані в договорах умови по перевозки по тарифу 4 гривни. Это было сделано по обращению перевозчиков в связи с судебными вот этими процессами. На угодах підпис міського голови. Я про цю ухвалу не знав, коли приїхав, тоді підписав. Перевізники подали тариф 5 гривень. По тим матеріалам, які вони надали, ми розрахували тариф 4,67. Їх підпис під угодою дає нам сьогодні можливість сподіватися на те, що не буде рішень суду про компенсацію. Певні дії з боку активістів, конкретно Олександра Соколову, я розглядаю як формування нової опозиції до місцевої влади і робота цієї опозиції на таких чутливих темах. Тим самим воює за рейтинги і політичні симпатії сумчан. Пред'явлення пасажирам ухвали суду водію не має ніякого значення для самого водія. Зупинятись на маршруті, коли водій виконує рейс, він не може. І зупинити його пасажир також не може, розмахуючи цією ухвалою суду. Якщо він вважає, що його право порушено, він максимум, що може, це звернутися з заявою, наприклад, до поліції для з'ясування цих обставин. Виконується це рішення чи не виконується? Якщо воно не виконується, то ким? А це необхідно з'ясовувати. І в будь-якому випадку не під час здійснення рейсу водія.
Сьогодні впродовж дня на лінію 102 надійшло близько 10 повідомлень, як анонімних, так і громадяни представлялись, про те, що маршрутні таксі відмовляються перевозити пасажирів по 3 гривні, а вимагають сплачувати 4. На всі возови виїздили працівники патрульної служби поліції, вони опитували заявників. Також до працівників поліції надійшла заява від одного з перевізників про те, що громадяни перешкоджають нормальній діяльності маршрутних таксі. Наразі всі ці матеріали зібрані патрульними, вони передані до Сумського міського відділу поліції. Наразі вони там зареєстровані і буде проведена ретельна перевірка. Маргарита Єрмак, Віктор Лапченко, Марина Селегань. На часі новини. Пане Олександре, ось мені цікаво, актуальність цього сюжету 7 червня, так, маємо сьогодні вже, тобто інформація, вона є трішки застарілою, але скажіть, будь ласка, ось є користувачем, я є користувачем ось цих маршрутів, я плачу 4 гривні, правильно роблю чи неправильно? По состоянию на 7 червня, июня, да, ви ділали неправильно, нужно було платити 3 гривні. По состоянию на сьогоднішній день у вас є вибір, или платити 3 гривні, или платити 4 гривні. Ну, чтобы понять, почему так, следует обратиться к хронологии, да, за цей період часу? Событий. Получается, что 16 мая 2017 года исполком принял по каждому перевозчику отдельное решение о повышении стоимости проезда до 4 гривен. Почему было принято отдельное решение? Все просто. Власть уже научилась предыдущим опытом и решила отбить окончательно желание у активных сумчан обращаться в суд, потому что любое обращение в суд – это отдельный иск, отдельная оплата судебного сбора, которая составляет около 1000 гривен. Вот, то есть, подсчитайте, чтобы по каждому перевозчику подать, нужно заплатить порядка 7-8 тысяч гривен. Естественно, не у каждого человека в сумах найдутся такие деньги, чтобы просто платить и судиться. Но, опять же, если бы был такой, знаете, ну, что ли, толк, тогда это одно. А они же, смотрите, как делают. 16.05.2017 года приняли это незаконное решение, мы обратили в суд, приостановили по одному перевозчику. Дальше идет этот сговор вечный между властью и перевозчиками. И 12 уже июня 2017 года принимается новое незаконное решение. Оно априори незаконное, потому что нарушена вообще процедура принятия. Чтобы принять любое решение, нужно соблюсти определенные сроки, провести анализ регуляторного влияния. То есть там несколькими законами это все регулируется. И все эти законы полностью, все, от и до, они нарушены. Вот. А зачем власть, если она такая честная и прозрачная, принимает априори незаконные решения? Вывод может быть только один. Потому что власть и перевозчики – это одно целое. Что происходит дальше? Значит, 12.06.2018 года принимается последнее незаконное решение о повышении стоимости снова до 4 гривен по конкретно этому перевозчику. Но при этом власть так спешила писать это решение и принимать, что забыла об одном нюансе. Она ничего не написала в этом решении. А что же происходит с предыдущими решениями, в которыми устанавливался тариф 3 гривны? И получается коллизия некая. То есть у нас на сегодняшний день есть несколько решений исполкома, которые регулируют вопрос стоимости тарифа. Одно решение исполкома говорит, что нужно платить 4 гривны, а второе решение исполкома, которое тоже действует, говорит о том, что нужно платить 3 гривны. Из этого я делаю вывод, что на сегодняшний день человек сам вправе выбирать, сколько ему платить? Или 4, или 3. Ну, по крайней мере, так ситуация складывается. То есть, тобто, на эти маршруты 4, 5, 11, 12, 22, 25, 26 и 60, которые относятся до перевозчика Сугор, кожен з пасажирів має вирішувати сам, чи 3, чи 4 гривні. Да. Ви ж розумієте, що це призведе до конфліктної ситуації, так, між водієм і пасажирами. Ну, от об этом вся і річ. А зачем нужно создавать эти конфліктные ситуации? Было решение суда, которое гласит о том, что приостановить действие решения до 4 гривен. Вместо того, чтобы его исполнить, вы же посмотрите, они в новом решении черным по белому пишут. Это вообще просто абсурд и наглость. В связи с принятием судом судебного решения
мы решили снова поднять до 4 гривен. То есть люди конкретно признаются в том, что они не хотят исполнять решение суда. Так если у нас чиновники не хотят исполнять решение суда и открыто об этом заявляют, то о какой правовом государстве вообще идет речь? Какие вообще могут быть перспективы? Где этот свет в конце туннеля для людей? Пане Олександре, у нас є телефонний дзвінок. Якщо ви не проти, ми його приймемо. Доброго вечора. Добрий вечір. Як вас звуть? Представтеся, будь ласка. Мене звуть Ірина. Ірина, ваше питання. Значить, мой вопрос такой. Я проживаю по Косовщинской улице. У нас ходит маршрутка номер 10. У нас в нашем районе очень много пенсионеров-инвалидов. Если пенсионеру-инвалиду 3 раза съездить до 3-й поликлиники на инсулин, это надо 24 гривны. И каждый день, и 30 дней. То как мы можем ездить по 4 гривны, если пенсия 1300? Моя дочь проживает в село Косовщина. Она тоже инвалид. У нее 2 детей. Я посчитала, что она должна заплатить детям в школу на 2 маршрутках 816 гривен и с пенсией 1300. Как можно жить дальше? Почему нет для инвалидов 1-й, 2-й, 3-й группы пенсионерам скидки? Почему мы должны платить по 4 гривны, если они ездят забитые? Ты стоишь на одной ноге, вертишься в маршрутке. Ми вас зрозуміли, пані Ірино. Ми вас зрозуміли, ваше питання. Спробуємо так, Олександр, да, дати якесь розтлумачення. Ще віддільна тема, це просто цинізм зашкалює. Знаєте, от рішення 16.05.17, то, яке пристановив суд. Приймав Лисенко, підписував Лисенко, і написано, проїзд 4 гривні. Потім проходить неділя, коли він вже побачив протестні акції наші, негодування, призиви. Он резко почему-то изменил риторику. Проплатил там эфиры некоторым каналам, пришел на аппаратное совещание и такой, знаете, лагерный такой, говорит, обращается к Яковенко и спрашивает, а как, мы разве приняли для пенсионеров тоже 4 гривны? То есть он вообще как? Он когда голосует за вот эти решения, он их вообще читает? Он, наверное, вообще не читает. Он у нас и читать, наверное, не умеет. Потому что ну, нормальный человек не может такое сказать в нормальном состоянии. Или он их не читает, или он разыгрывает театральное представление. Ну, мне уже это, честно говоря, надоело, вот эти театральные представления, Олександр, проплаченные смотреть. Мне подсказывает режиссер, что есть еще в нас одно питание. Пожалуйста. Алло, добрый вечер. Добрый вечер. А скажите, пожалуйста, у меня к Александру такой вопрос. Вот сейчас ко мне едет бабушка на Курск. Они с сестрой вышли ровно без 26. Единственная маршрутка 19 на Курскую ездит. И как им после этого, как они у меня побудут, и около 8 вечера с Курской на Роменскую тоже выехать нельзя. Это 4 гривны. Бред, понимаете? В чем вопрос стоит? Так же самое. Мне на 6:30 утра на работу выехать 6:30, стоишь до 7, едут 18, забитые. Я хочу еще одно сказать. Маршрутка 18 не выставляет водителя пиковые маршруты, пиковые, не выкладывает доход. Так же самое. 19 маршрутка, 60, 20 переполнение ездит. Водитель говорит, чтобы он не брал пассажиров. Они матюкаются, водителя, как не знаю, как последние, понимаете? Культуры никакой водителя к пассажирам. Во-вторых, грязные маршрутки. Ни на сиденье невозможно. В мазуте двери. Сколько раз я вымазала, сколько раз я выкладывала в интернет. Какие двери, какие сиденья. Ну это ж бред, что 4 гривны. И им 2, и то жалко для слуг. Мы вас зрозуміли. Обурення сумчани. Далі в нашій студії будуть з'являтися депутати міської ради. Я думаю, ми адресуємо обов'язково ці питання. Ну, два моменти, якщо можна сказати. Ну, во-первых, ми зараз переводимо не тільки в судебну плоскость боротьбу. Я думаю, сейчас начнем проверять, сколько они на маршрутах работают, после которого часа они уезжают, сколько людей берут. То есть все это будем фиксировать, актировать, предоставлять начальнику транспортного этого отдела горсовета. И пусть только попробует не провести там проверку на этих предприятиях. Мы его за руку туда приведем. А если, я уже не говорю, я уже нарыл на этого начальника транспортного отдела, информацию уже занимаются, надеюсь, правоохранительные органы разберутся, где он там коррупцией какой занимается. Мы вас зрозуміли, Олександр. Останнє питання до вас. Які ваші наступні дії у правовому, законодавчому
поле? Во-первых, завтра будет первое заседание судебное по незаконности решения 16.05.18 о повышении стоимости проезда по Сагору. Я уже сьогодні, от ці документи, здав. Чому саме зацікавилися ось цим перевізником? Во-первых, перше, це самый крупный перевозчик. 25% приблизительно ринка контролює именно он. Во-вторых, тот цинизм, с которым представитель этого перевозчика выступал на конкурсе, тоже зашкаливает. Я конкретно ему задал вопрос на конкурсе. Вот вы сейчас тут рвете и мечете, хотите получить много маршрутов. Скажите честно, вот после того, как вы выиграете конкурс, вы будете возить людей за 3 гривны? Он сказал «да». И тут проходит месяц, он не сдержал свое слово. Вот если он не сдержал слово, я его заставлю его сдерживать. И третий момент. Все уже, наверное, весь город знает, что есть такая информация, непроверенная. Якобы эта фирма ассоциирует ее с нашим городским главой Лысенко. Поэтому будем бить по самому больному месту, чтобы доходило побыстрее. Дякую. Нагадаю нашим телеглядачам, що я спілкувалася з Олександром Соколом, з громадським діячем. А ми продовжуємо наш ефір. І у нашій студії має з'явитися Ігор Перепека, депутат міської ради, опозиційний блок. З ним будемо говорити далі. А я нагадую телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, телефон студії 617-107. То, будь ласка, телефонуйте. І Ігор Перепека вже у студії. Вітаю вас, пане Ігорю. Добрий вечір. Тобто ви ось, пане Ігорю, ви загострюєте увагу на тому, що на сьогоднішній день немає маршруток, так, у нашому місті. Всі на загальних користуваннях, тобто ми маємо у Сумах автобуси. Скажіть, будь ласка, це принципово взагалі чи ні? Ну, я же вам вчора розказував, для того, щоб нам, як спеціалістам, розговорювати о транспорті, ми повинні для початку розуміти, в якому режимі ми працюємо. От я вчора вам сказав по телефону, а ви все одно сказали, маршрутки. А я вам далі скажу, чому я називаю маршрутки, пане Ігорю. Є три режими роботи транспорта в городських условиях. Это маршрутное такси, это когда останавливается по требованию пассажиров в тех местах, где не запрещено правилами дорожного движения. Есть экспрессный режим, у нас такого нету, и есть звычайный режим, это только на остановках. Поэтому после проведения последнего конкурса транспорт в городе Сумы работает только в звычайном режиме. И маршруток в городе Сумы не существует. Пане Игорь, если а что это, ну, головные відмінності маршруток и вида автобуса? Ну, я же вам сказал, маршрут, автобусы и там, и там. Режим работы, маршрутное такси, это по требованию пассажиров в местах, где не запрещено правилами дорожного движения. И звычайный режим, это только на остановках, на установленных виконавчим комитетом. Тільки на цих остановках. Дивіться, я після нашого з вами телефонного розмови трішки так почитала законодавство. Тобто, якщо в нас у звичайному режимі працюють автобуси, я не називаю їх маршрутками, то має бути розклад, правильно? Їхній розклад по місту, він є? В маршрутках теж має бути розклад, і розклад він є. Якщо ви читали трішечки законодавства, то ви повинні спочатку прочитати терміни. Там терміни йдуть, що таке автобус, що таке мікроавтобус, що таке автобус малої місткості, що таке автобус середньої місткості, що таке автобус великої, є надвеликої місткості. Так от, у нас працюють автобуси малої місткості. Автобус – це більше 9 місць, не включаючи водія. Пане Ігорю, і в нас є питання. Якщо ви не проти, можемо на нього відповісти. Вітаю вас! І зірвався дзвінок. Ми чекаємо на ваші телефонні дзвінки. Працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 617-107. Пане Ігорю, а якщо говорити про розрахунки тарифу проїзду, ось вони відрізняються, ця формула для маршруток і автобусів? Ну, знаєте, ми зараз будемо розглядати з вами законодательство. Я взагалі хотів поговорити о ситуації в місті і о том, яке рішення було прийнято Сумською міською радою. Обов'язково поговоримо. По тарифам я вам скажу. Значить, є методика
яка затверджена Кабінетом міністрів, це наказ Кабінету міністрів, вона приміняється, носить рекомендований характер, якщо це працюють у вільному режимі, тобто вартість проїзду вільна, і якщо встановлена, то вона носить обов'язковий характер. Якщо транспорт працює в звичайному режимі, вона носить обов'язковий характер. І ще, якщо тариф встановлений, то не платять згідно податкового кодексу, за такий тариф 20% НДС не платиться, а якщо це тариф вільний, то ще й сплачується 20% НДС. Пане Ігорю, маю вас перервати, бо є телефонний дзвінок. Вітаю вас. Добрий день. Доброго вечора. Ігор, я хотіла сказати, що ви давно працюєте в політиці. Ну, простых вещей почему-то вы не говорите людям. Вы рассказываете, что вам платят мало денег, что это вам невыгодно. Если бы это было невыгодно, ваши маршрутки не подходили бы, ну или автобусы, как вы называете, через там каждые 5 минут. Раз в 10-15 минут это было бы достаточно. В городе все заселено вашими автобусами. Когда вы бастовали, прекрасный был город. Чистый и хороший. Вы же через каждое мгновение посылаете свои маршрутки. Значит, это вам очень выгодно. И вы обманываете население. Это некрасиво. И признайтесь, пожалуйста, в этом. Дякую. Можно я, да, отвечу? Спасибо. Спасибо за вопрос. Я отвечаю только на те вопросы, которые задает журналист. Теперь я вообще за правду, за честность. И я вам сейчас скажу тот вопрос, который вы задали. Во-первых, я не представляю сейчас перевозчиков города Сумы. Я сейчас представляю депутатов. И все-таки, как бы там ни было, может быть, это и неправильно, но я считаю, что я являюсь экспертом в этой сфере. Что касается, нужен нам такой транспорт или не нужен, это должна решать городская власть. Она должна разработать стратегию, за которую мы проголосовали, и мы должны понимать, как мы будем ездить. Да, вот я просто не успел, хотел бы зачитать комментарий одного из помощников нашего народного депутата города Сумы. Так вот, он описывает, когда он был в 2011 году в Донецке и ездил на вот этих мерседесах красивые, которые у нас ездят на Киев, а там ездят по городу. И вот он рассказывает, когда он приехал в Сумы и сел в наш Богданчик, и он понял, что в городе Сумы в таком транспорте рай. Да? Это вот его было мнение. Поэтому все познается в сравнении. Хорошо это или плохо. Вот, мы приняли там решение, я просто не успел голосовать, у меня были личные там вопросы, но неважно, я ушел раньше. Но я хотел бы сказать, что если мы примем все-таки стратегию развития транспорта, то мы ее должны принимать совместно с стратегией развития города. Пане Игорю, я обов'язково будемо говорити з вами про стратегию. Я хочу, аби подивилися такий невеличкий синхрон з сесії, про яку ви зараз говорите. Дмитро Лантушенко, він з'явиться далі в нашій студії, і ваш. Будь ласка. З метою невідкладного вирішення питань, що виникли під час організації та проведення конкурсу транспортних перевезень в місті, нагальної потреби в формуванні ринкової вартості тарифу на перевезення пасажирів в міському транспорті, що працює в режимі маршрутного таксі, Сумська міська рада вирішила начальнику відділу транспорту та зв'язку Сумської міської ради Яковенко Сергія Володимировича протягом місяця організувати роботу щодо проведення дослідження мобільності і визначення пасажира потоку за кожним міським маршрутом. Хочу нагадати шановному голові партії «Солідарність», ви господарчі питання перевели в політичне, на цьому піаритесь. І одна ваша основна задача – це поставити місто в колапс транспорту. Ніякої проблеми в місті Суми не існує. Вона існує тільки в вашій голові. Пане Ігорю, ви бачите, є в нас проблема у Сумах з транспортом чи ні? Я хочу сказати, то, що я сказав, я від цих слов не відмовляюсь, я їх как бы хотів би прокоментувати. Є соцопроси. Они є не тільки по городу Суми, вони є і по всій Україні. Вопрос транспорту стоїть во второй десятці. Во второй десятке. И это показало, люди вообще голосуют гривней, да? Вот как люди едут. Я согласен, что
этот транспорт, который работает в городе Сумы, он не соответствует тем критериям перевозки. Это однозначно. Но и ситуация пока не позволяет сделать то, чтобы транспорт был большой там или хотя бы средней вместимости. Что касается, когда я сказал, что по политическим, я и сейчас хочу подтвердить свои слова. Почему? Потому что, когда пошел этот вопрос с блокированием маршруток на сессии, то, с моей точки зрения, субъективной, образовалось сразу четыре колонны, которые хотят создать нынешней власти в городе Сумы проблема. Но это, как бы, мне все равно, кто у власти, там, мы в оппозиции, что к тем, что к этим. Ну вот, вырисовалось. И они взяли за основную тему это перевозки. Да? Никто же не взял, две недели назад подорожало мясо на 50 гривен. Никто же не встал, не сказал, что ребята, пошли вставать. Подорожали коммунальные услуги. Да? Вот у нас есть фракции, у которых есть директор коммунального предприятия. Там фракция рвала на себе рубашки, мы тут будем отстаивать, будем подавать в суд. Мы его исключим. Тишина, да, вот. Проезд прихватили. И вот один, будем говорить, из таких гонщиков в этой гонке вырывается вперед. А три, которые оказались сзади, начали отступать. И вот у них уже в середине произошел такой, как бы, несогласование всех этих вопросов. Поэтому я считал и считаю, что это вопрос чисто политический. Его надо переводить в экономическую складовую. И спокойно решать. Люди должны ездить комфортно и безопасно. Это самая главная задача перевозки в городе Суд. Пане Ігорю, є питання до вас. Будь ласка. Доброго вечора. Добрий вечір. Як вас звуть? Мене звуть Валентина. Ваше питання. Скажіть, будь ласка, якщо це стосується економічної сторони, скажіть, будь ласка, чому місто Харків, якщо у вас там якийсь депутат колись їздив у Донецьку в якомусь там році, хай з'їздив в Харків і подивиться, чому всі пенсіонери, независимо від віда транспорту, крім, я не знаю, метро, їздять безкоштовно. Ну... Сумак, на що? Самі багатші пенсіонери, самі багатші дітки, які ходять уже з першого по четвертий клас. Пане Юрію. Спасибо за вопрос. Вопрос просто хороший, сумасшедший. Значить, я скажу по городу Харків. Городі Харків міська рада компенсирует полностью проезд за перевозку льготной категории. Это не только пенсионеры, это инвалиды. Там более 50 категорий. И это правильно, это по закону. И сейчас, если раньше это компенсировалось с центрального бюджета, то сейчас это компенсируется на местах. Потому что бюджеты выросли в разы. И деньги эти есть. Стоимость проезда и тариф, это совсем два разных показателя. Стоимость проезда может быть одна, а тариф может быть другой. Да, вот, если мы возьмем сейчас, у нас стоимость проезда в нашем коммунальном предприятии 3,67, почти как 4 гривны. Но город ремонтирует весь транспорт, ставит им GPS-ы, покупает новый транспорт. От перевозчиков требует новый транспорт за какие деньги? Вот и получается, что вот такое несоответствие. И почему люди пользуются льготами только на коммунальном транспорте, не пользуются на транспорте приватному? Поэтому этот вопрос можно решать и только, ну, депутатским корпусом, но все равно формирует всю политику в этом отношении міський голова. Пане Ігорю, чи ось врегулюється питання, ось цей облік пасажиропотоку, який має відбутися восени, і як він вплине саме на компенсацію? Чи покажуть приватні перевізники дійсну цифру, ось яку вони мають там за день перевозити людей? Вот сейчас будет после меня тут Дмитрий Сергеевич выступать, он за рынковую вартість проезда и за подсчет пассажиропотока. Я вообще не понимаю, как вот этих две складовых посчитать пассажиропоток и вызначить рыночную вартість. Рыночная вартість вызначается рынком, да, то есть вы приходите на рынок и оно вызначается. Так вот, что я хочу сказать по количеству пассажиропотока. Я об этом просил
и ту власть в городе, и эту. И начиная еще с 2011 года. Давайте решим вопрос пассажиропотоком. Его надо решать. У нас есть три на данный момент. Раньше было четыре. Есть три таких организации. Это Киевский университет, Харьковский, ну, Донецкий сейчас не работает. И есть профильный институт научно-исследовательский, это в министерстве. Но, когда мы собрались возле президии, и я задал вопрос, ребята, головам фракции, ребята, а когда он, ну, вы посчитаете пассажиропоток, вам посчитают проезд, и он не будет соответствовать тем критериям, которые вы для себя представляете. Один ответ, ну я посмотрю на знаменатель и числитель. Второе, я посмотрю, а подходит ли мне организация. Тогда я предлагаю, давайте сделаем, как в «Динамо» Киеву «Шахтер». Да? Они позвали в свое время Калину, и он им судил матч. Давайте обратимся к нашим городам-побратимам. Люблин, Целе, да, это европейские города, уже ж никто там загнажет. Пусть приедут, пусть посчитают по своим методикам. Пусть посчитают проезд, европейский проезд, и пусть скажут. Ну, я хочу сказати, що всі удивляться, коли це все зробиться. Пане Ігорю, в нас вже дуже багато було ефірів, пов'язані з транспортом у Сумах. І громадські діячі, вони впевнені, що ця цифра, навпаки, дуже, дуже вразить людей, які користуються. Що я не хочу, до кінця що... чесними є перевізники. Ну, давайте так, це ваше суб'єктивне місце. Чесні вони чи не чесні? Да? Подайте в суд, докажіть, що вони не чесні. Якщо, ну, це ж опять, це ви не чесні, то і чесні. Ну, це ж моє личное мнение. Я что хочу сказать, я предлагал міському голові, предлагал деяким активистам, ну пойдите в тролейбусный парк в электротранс, ну займите какую-то должность, ну поработайте и выйдите и расскажите, что надо сделать вот так, вот так и вот так. Да, вот я же предлагал, там не буду сейчас фамилии называть. И міський голова, хай возьмут активистов. У нас, начиная после Левченко, по-моему, последний директор электроавтотранс, транс, это который был зам, специалист, закончил профильное, получил образование. После этого это были фактически активисты. Это люди, которые в транспорте не работали ни дня. И вот у нас сейчас работают все в коммунальном предприятии люди, которые не, ну, вообще понятия о транспорте получают только тогда, когда приходят на должность. Такого не должно быть. Человек в этом смысле должен вырастать, начиная, ну, пусть не от слесаря, пусть от инженера. У нас нет преемственности в этой отрасли. Мы даже не отправляем людей учиться. У нас сейчас годов через пять не будет специалиста. У нас уже с водителями проблема. Сумасшедшая проблема. И вот об этом надо говорить. Это не только касается транспорта, коммунального предприятия, но это и частного касается транспорта. Пане Ігорю, ось ви в нас сьогодні як транспортний експерт, так? Будемо так вас називати. Надіюсь, надіюсь. Скажіть, будь ласка, яка стратегія розвитку сумського транспорту? Що треба зробити? Посмотреть правді в глаза. Посмотреть правде в глаза, и должны собраться все вот эти, будем говорить, их тяжело назвать элитами, но будем так их называть, сумским элитам, и закончить этот вопрос. И прекратить этот вопрос использовать в политических целях. Потому что ну, есть определенные силы, да, которые в свое время получили как бы урок, когда были проблемы с транспортом. И вот они сейчас качают этот вопрос, чтобы все-таки ну, сбить эту власть. Я не знаю, там придет новое. Но если придет новое, то у них тоже получится, этот же вопрос станет остро. Его все равно надо решать. Правильно? Но я хочу сказать, что все познается в сравнении. В городе Сумы не самая худшая перевозка в Украине. Поверьте мне, есть еще Херсон. Есть те же Черкасы, где убитые старые автобусы. Пусть они большие, но это старые. Поэтому надо относиться к тому, к этому и с той точки зрения, как живет вся страна, как живут люди. Потому что сейчас один автобус стоит 2 миллиона. А эти 2 миллиона надо закладывать в тариф. Готовы люди платить? Конечно, не готовы. Мы можем взять это сейчас взять на бюджет, но бюджет, я вам скажу, у нас проблемы с бюджетом начнутся уже в этом году, в следующем еще хуже будет. И я больше чем уверен, что центральная власть сейчас начнет отбирать то, что дала. И тогда у нас, поверьте, будет не сладко. Дякую.
Нагадаю глядачам, Ігор Перепека, депутат міської ради. Ми продовжуємо наш ефір. Ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 617-107. І зараз у нашій студії має з'явитися Дмитро Лантушенко. Він є депутатом міськради. І Андрій Крамченков, також депутат міськради. Нагадаю, що ми сьогодні говоримо про транспортні баталії, які склалися у місті Суми. Телефон студії 617-107. І в нас є питання одразу. Будь ласка. Алло. Доброго вечора. Доброго вечора. Як вас звуть? Представтеся, будь ласка. Мене Роман звуть. У мене питання до Перепеки. Ще тут? В ефірі? Вже пішов. Ех. Добре, добре. Ну, ви можете його озвучити. Окей, дивіться, в мене питання декілька. По належній якості надання услуг перевезення. Дивіться, є такий закон про захист прав споживачів. Як можна повернути кошти за неналежні надання услуг? Адже всі маршрутки, 90%, вони, ну, так скажімо, неналежної якості. Тобто, по закону, по людськи, я, як скориставшись цими послугами, я можу потребувати повернути кошти мені. Тобто, чи є такий механізм? Адже виламані двері, капає з потолка. Тобто, це перше питання. Друге, пасажиропотік. Перевозчики завжди кажуть, там 12 чоловік там, і тому подібне. Воскресіння, тобто 9 годин вечора, 24 години з хіміка до центру людини сіло. Тобто це факт. Підтвердити не можу. І друге, третє питання ще. Про перевозчики кажуть, що у них нема грошей на нове авто, тому що дуже низькі ціни на перевезення. Є така штука амортизація. Тобто перед тим, як робити бізнес-процес, треба розраховувати. Тобто на амортизацію відрахування, на устаріння техніки, моральне і фізичне. Тобто вони це не враховують. Вони викладають в ноль свої маршрутки, а потім кажуть, що вони мертві. Так, ми вам дякуємо. Ми сподіваємося, що Ігор Перепека буде дивитися нашу програму. Повторюю, обов'язково дослухається і до ваших дякую, порад. Але може там хто відповість, хто є. Так, і студія до нас сьогодні приєдналася Дмитро Лантушенко і Андрій Крамченко. Вітаю вас. Тож ви чули про те, що ми говорили з Ігорем Перепекою. І давайте спробуємо, може, відповісти на питання нашого телеглядача стосовно, ось, якщо неналежні умови надаються перевізниками, чи можна повернути свої гроші? Ось, чи зможете ви відповісти? Ну, важко сказати. Можу лише сказати, що у нас... Ну, є такий механізм, пане Андрію? Для оцінки... якості виконання перевізниками умов договору є спеціально навчений відділ транспорту імені Яковенка, який, в принципі, має цю контрольну функцію виконувати. Чи він її виконує, чи не виконує, ну, в принципі, я думаю, кожен пасажир в місті це знає. Особливо ті, хто їздить маршрутками ввечері, коли вони не можуть сісти, особливо там на Прокоф'єва, на Хіммістечко. Тобто є маршрути, які їздять, а є, які не їздять. І, ну, там і про якість перевезень, і про багато чого можна говорити. Тобто, ну, є питання до конкретних людей, які не роблять свою роботу. А ще є питання до їх безпосереднього начальства, тобто до профільного заступника, який чомусь не притягає таких людей до дисциплінарної відповідальності. А якщо заступник не виконує свою роботу, ну, тоді питання до міського голови, на що йому такі заступники. Тобто тут все дуже просто. Ось у маршрутках, я думаю, хто їми користується, бачить телефони, які вказані, так, якщо вас щось там не влаштовує, ви можете за ними зателефонувати і там зареєструють вашу скаргу. Ось, чи є сенс взагалі в цих телефонах? Я трошки додам. От дивіться, у нас на минулому тижні громада була навіть з рішенням суду, яким призупинили, іменем України призупинили проїзд в маршрутках на підставі рішення виконкому. Як ви думаєте, маршрутки поступили? Да? Окрім того, що вони півдня їздили як мінімум по 4 гривні, а ще й таємний виконком зібрали і знову ж таки підвищили вартість проїзду. Сьогодні, очевидно, є така, ну, певна спайка між перевізниками та міською владою. І перевізники це відчувають.
питають, ну коли от ми на минулій сесії пленарному засіданні двома фракціями вносили проект рішення про відміну рішення виконкому, і нас підтримали там, ну, фракція «Солідарність», фракція «За Україна» і «Свобода», а великі фракції не голосували, то, очевидно, є певне бажання влади і перевізників їздити по 4 гривні як мінімум. І, по-друге, я абсолютно погоджуюсь з Андрієм і заперечую Ігоря Олександровича, який сказав, що немає проблем. А от кожен день у засобах масової інформації, в соціальних мережах ми бачимо фотографії цих маршруток, да, яких вже так і говорять, да, хештеги є там з гвоздями, там від розгвоздями і так далі. Да, тобто, коли дахи протікають кожен день, вламуються двері, відриваються шини і так далі, то сьогодні маршрутний оцей саме транспортні такі перевезення, вони є небезпечними для життя. І тут треба чітко зрозуміти позицію міської влади, яка так вийшла історично, вона регулює це питання. До речі, в Києві виконавчий комітет взагалі не встановлює вартість проїзду, і це нормально. Ми з Андрієм говорили і надавали пропозицію нашому міському голові, тобто відповідно до закону, хай громадяни голосують копійками. Тобто ти можеш, власне, встановити свою ринкову вартість 5 або 6 або 7 гривень, і я буду їздити, а міська влада, вона жорстоко контролює якість перевезень. Пане Дмитро, ви дуже влучне слово підібрали, ось та спайка між міською владою і перевізниками. Як її розірвати? У вас є план? В політиці існує політична відповідальність. І я тут хотів сказати, що насправді у цієї проблеми є дві сторони. Це сторона політична і сторона економічна. Політична полягає в тому, що коли міський голова приходить до влади і заводить 19 депутатів з 42 в міську раду на гаслах про низькі тарифи, то я хочу притягнути його до політичної відповідальності. Я хочу, щоб його виборці його перед виборами спитали, а це от ті самі низькі тарифи, про які говорилося перед виборами, чи ні. Коли він на це запитання відповідає, що та при чому тут маршрутки, при чому тут ЖЕКи, коли є от там газ, коли є комуналка, тепло. Так, вибачте, ви перед виборами що, обіцяли регулювати газ, який ви не регулюєте, і тепер підвищуєте те, що ви регулюєте? Тобто, ну, це звичайна брехня, якби. Тому я хочу, щоб за це люди понесли політичну відповідальність. Друга сторона полягає в економіці, да, про що ми вже говорили. І насправді я людина, яка сповідує ліберальні економічні погляди, абсолютно не проти якогось підвищення вартості чогось, бо товар або послуга має коштувати стільки, скільки вона коштує. Інакше, хто трошки постарше, той пам'ятає порожні полиці магазинів в Радянському Союзі, коли надмірне регулювання призводить до того, що зникають товари. Тобто, але мова йде про розрахунок. І розрахунку цьому, він це не біном Ньютона насправді, це формула з трьох буковок. Це витрати перевізників, це їх прибуток і це пасажиропотік. Три цифри всього-навсього, треба знати. І от до жодної з цих цифр, прибуток зафіксований в методиці, а пасажиропотік і собівартість, вони грають ними як циган сонцем, і довіри до цих цифр немає. І це вже не кажучи про те, що в трикутнику бізнес, влада і громада в питанні перевезень у нас конкретно є такий картельний зговор між владою і бізнесом. Давайте поговоримо про той проєкт, який ви подавали, пане Дмитро, на останній сесії міської ради. Розкажіть більш детальніше, що це за проєкт і чого очікувати ось сумчанам? Ну, знаєте, ми от нашою командою довго думали, яким чином виходити з цієї ситуації, а очевидно, воно виникло там не вчора, не позавчора. А, власне, питання розвитку міського транспорту в місті Суми, воно є проваленим. 38 мільйонів бюджетних коштів платників податків, які були виділені в минулому році на закупівлю тролейбусів, вони не освоєні жодним чином. Тобто три рази відміняли тендерну документацію і так далі. В цьому році немає вже таких коштів, їх перерозподілили там на євродвори, будинки і так далі, тому подібне. Тому ми, власне, вирішили вийти за межі от розмови про вартість тарифу, а ми вирішили вийти на новий трошки якісний рівень і поговорити взагалі про стратегічний розвиток міського транспорту. Тому що скільки має бути тролейбусів або автобусів комунального нашого підприємства для того, щоб перевізники ось таким чином не шантажували. Тому що коли ми з Андрієм виступали про те, що не треба зараз підвищувати вартість, давайте порахуємо пасажиропотік. Нехай перевізники покажуть свої відкриті доходи там, і видатки і так далі, то перевізники казали, ми взагалі не вийдемо, буде транспортний колапс і так далі.
ми маємо чітко розуміти, скільки треба комунального транспорту, що має зробити відділ логістики та зв'язку для того, щоб ми з вами чітко зрозуміли, що кожен день, виходячи з будинку, ми можемо доїхати навіть не приватними перевізниками і так далі. І, власне, скільки грошей треба з бюджету? На сьогодні міського бюджету достатньо для того, щоб ми говорили про дійсно великі стратегічні вирішення питань. Треба там 100-200 мільйонів на закупівлю тролейбусів. Я думаю, що міська рада підтримує цю ініціативу, і ми за один рік закупимо достатню кількість тролейбусів. Проте нам треба дійсно сказати, скільки це коштує компетентними органами. Друге питання щодо пасажиропотоку. Ну, протягом півроку, як мінімум, йде ось війна там. Громадськість, деякі депутати кажуть, що ринкова вартість проїзду, наприклад, інша. Перевізники кажуть, що інша. Міська влада там десь тримає певний там нейтралітет підігруючи. В минулому році я подав депутатський запит, коли ще перевізники вперше подали свої розрахунки до відділу логістики. І виявилось, проаналізували ми всі ці дані, на підставі яких вони вважають, що вартість проїзду там 6-7, а в деяких маршрутах була 10 гривень. І ми виявили, що на дуже популярних маршрутах в місті Суми з одного кінця інший кінець десь приблизно там 12-14 пасажирів їде за розрахунками перевізників. Ми, звичайно, говоримо про те, що ця інформація не відповідає дійсності. Тут треба залучати, все ж таки, порахувати цей пасажиропотік, який ляже в основу розрахунків. Пане Дмитро, ось Ігор Перепека, який був в нашій студії до вас, він говорив про те, що, можливо, ось ці дані, ці моніторинг покажуть те, що 4 гривні насправді це ще й небагато сумчани платять. Чи ви такий ось, на такий сценарій розраховуєте, чи ні? Дивіться, ми це вже проходили. В 2000, забув, в якому році вже вимірювали пасажиропотік, їздили чиновники, їздили маршрутками, у них була спеціальна відомість, вони рахували пасажирів в маршрутках. Закінчилось це дуже просто. Перевізники сказали водіям не перевантажувати свої машини. Вони не брали перегруз, так званий. І цифри пасажиропотоку вийшли на виході викривлені. І коли ви занижуєте знаменник в цій формулі, то, звичайно, у вас вартість перевезень буде більшою. Тобто ви менше перевозите пасажирів, відповідно, вартість проїзду виходить з цієї формули більша, ніж вона є насправді. Тобто свідомо спотворюють реальний пасажиропотік. І це наш знову чекає. І ви знаєте про те, що так і буде? Ну, я навіть це попереджав, коли ми це обговорювали проєкт рішення під час погоджувальної ради. Але, ну, а які у нас є варіанти? Є ще варіант розробити автоматизовану систему, яка буде це рахувати незалежно. Ви просто помножте це на кількість у нас маршруток в місті і отримаєте, що це буде коштувати приблизно як іще одне АТП. Ну, тобто, якби, я ж людина-калькулятор, а не людина-лінійка, як у нас мер. Тобто, я економічно зважені рішення приймаю дуже швидко. І в цьому плані, якби стратегічно, от ви питали про стратегію розвитку, маршруток не має бути в центрі просто, вони мають бути на підвозі, так званому, тобто на околицях міста, там, де немає тролі. Має бути розвинути комунальний, звичайно, так, транспорт? Ну, так, для того, щоб його розвинути, треба мати, ну, бажання його розвивати. Ну, звичайно. Чи зацікавлена на сьогоднішній коли ви хочете, грубо кажучи, збільшити власний банківський рахунок, коли ви пов'язані з перевезеннями і одночасно регулюєте цей ринок, ну, це ж просто клондайк, ви ж це зрозумієте. І, ну, прийдеться нам дочекатися, мабуть, нового міського голову, хто б ним не став, розробляти нову транспортну схему, розвивати своє власне комунальне підприємство, наводити в ньому порядок, бо там, ну, десь до 500 людей працює, і треба розуміти, що це не так і просто навести лад на великому підприємстві. Щоб транспорт ходив як часи, да, як в Німеччині, хвилина в хвилину, щоб техніка оновлювалася, щоб люди, грубо кажучи, низької кваліфікації не обслуговували нові тролейбуси там вартістю під 5 мільйонів гривень і тим самим не наносили збитки нам з вами, платникам податків. Тобто це не вирішується за 3 секунди. Але якщо б зараз була політична воля у тих, хто вирішує це питання, сказали б чесно: так, хлопці, ви доробляєте оці там 3 чи 4 чи 5 років, які у вас залишились по договорам, а ми паралельно ці там 4-5 років вкладаємо в комунальний транспорт, після цього ви працюєте от за межами того місця, де працює комунальний транспорт. І це було б принаймні чесно і перед виборцями, і це було б чесно і перед бізнесом, оскільки, ну, люди теж, да, там вкладають якісь гроші в транспорт, вони все одно там обтяжені якимись
кредитами. Тобто це було б якби справедливо. Пане Дмитро, чи допоможе ось цей моніторинг, який відбудеться восени? Ми сподіваємося на нього. І, бо є такі чутки про те, що восени всі сумчани поїдуть по 5. Дійсно, є такі чутки. Ви знаєте, я трошки розділяю скептиз, наприклад, Андрія. Але якщо ми говоримо про виключно підрахунок вартості проїзду, то це дуже проста річ. Є цілий нормативний документ, затверджений міністерством, про це казали попередні доповідачі. І треба зробити просто от ці прозорі дійсно речі, цифри, які там пасажиропотоки і всі інше, порахувавши, і ми будемо мати ринкову вартість проїзду. Але окрім дійсно реального пасажиропотоку, там є певні прозорі речі щодо доходу, видатків перевізників та доходів перевізників. А ось тут розпочинається дійсно проблема. Ну і скажіть мені, будь ласка, який перевізник може відкрито показати свої доходи? Ми знаємо легендарні історії в місті Суми, коли за кожен рейс водії тієї чи іншої маршрутки здають просто готівкою кошти своєму там господарю-перевізнику, перевізнику, і тим більше жодним там питання щодо видачі там квитків і так далі, мова про це не йде, на жаль. І тут саме місію контролера має власне зайняти влада. От, ми маємо контролювати, ми маємо зробити все для того, щоб суворо контролювати умови договорів. І якщо перевізники з будь-яких підстав їх не дотримуються, то міська влада має на захист сумчан їх розривати. За 4 останніх роки жодного позову. Навіть коли був страйк 2 роки тому, пам'ятаєте, у грудні місяці не виходили перевізники, жодного позову про розірвання договору подано не було. Внаслідок чого ми вважаємо, що на сьогоднішній день бажання влади вирішувати дійсно стратегічне це питання, на жаль, немає. Хто буде проводити моніторинг? Наша пропозиція була така, щоб проводили моніторинг дійсно певні спеціалізовані організації за межами міста Суми. Тому що, правильно сказав Андрій, коли декілька років тому проводили, намагалися провести пасажиропотік, то крім того, що там людей стоячих вони не брали, ще й додавали свої маршрути на маршрут, на маршрути виводили. Робили таку ілюзію. І зменшували таким чином кількість людей. Тобто, коли всі про це знають і йде змова там від логістики, громадськості, перевізників, то ми будемо мати такий шалений пасажиропотік, там 12 людей за рейс і так далі. Ми маємо дійсно найняти ту структуру, якій буде довіряти всі. І громадськість, і депутатський корпус, і міська влада. Ми з такою ініціативою виступали. І хочу сказати для наших телеглядачів, що сьогодні на нашу програму ми запрошували представників влади Володимира Войтенка, Андрія Баранова. Втім, вони від нас слухавку не беруть. На цьому час нашої програми підійшов до кінця. Я вам дякую за те, що ви приходили. Дякую вам за те, що ви провели цей час з нами. Залишайтеся на телеканалі ЮАСУМИ. Побачимося.